Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні на прохання численні моїх підписників я нарешті вирішила зняти відео про наш ставочок. Про те, які рибки тут, скільки рибок, який догляд, як доглядати за рослинами, чим кормимо. Ну, все, що згадаю, все вам розкажу. Про розміри ставка. Ось так виглядає наш ставочок. Він невеликий. Він має у довжину 2 метри. Отак. Саме вузьке, ось тут, вузеньке місце має 1,15 м. А широке, ось там, має 1,35 м. Глибина ставочка всього-навсього 75, може 77 там, сантиметрів. Взимку він не замерзає, не промерзає. Буває так, що трохи склянкою покривається, але бачите, отам струмочок, тече водичка, і ми отой шланг, що там іде на, ось він іде туди наверх на струмочок. Ми його переводимо сюди. І всю зиму вода тече. Постійно працює насос. Вода тече, і це не дає замерзнути водичці повністю поверхні. Якщо її змерзає, то тільки так там полиня така залишається. Купувала я раніше обігрівач, але він і зламався. Ну, таке непотрібна річ. У нас тепло і вони не змерзають вода. Рибки. Рибок в нас тут 3 кої великі. Коям вже, мабуть, років 5 якась. Де вона? А, оці дві. Біла і там ще одна. 5 років і одна 4 десь вона плаває. Така помаранчева. 3 кої. Комет в нас десь я нарахувала 8. Ось ця, бачите, яка велика, гарна. От їй 5 рочків. А ось ця помаранчева, їй 4 роки. Гарні такі, великі вже. От, сказала, да, про комет нас 8 або 9, їх важко порахувати, тому що вони постійно перепливають. Ще є 2 золотих. От. Це маленька, а є. О, і якраз карась. І отакий пузатий карась. Один. Ось стільки рибок у нас є. Кої – це отакі красені, великі. Де вони? Ось. Ось вона краса. Але вони такі бешкетники. Ось 2 і вон там біла. Якщо ви хочете мати кої, то готуйтесь до оцього. Отак будуть на салатик покришені ваші листочка гарнесенькі. Отак вони недовго виглядають, може 2-3 дні, а потім вони виглядають отак.
вони їх кришать. І згодом вони виглядають отак. Ось, бачите, тут просто салатик такий порубаний. А крім цього, кої можуть перевертати горщики отакі. Крім цього, кої можуть, де він, отакий куп'янок, бачите? Отакий куп'янок, вони можуть просто його обсмоктати, і він розкривається під водою, і там же і загниває. Ну, тобто цвітіння ви не побачите. А ще куп'янки зараз, якщо є, я вам покажу. Але немає таких маленьких, щоб вам показати. Ну, ось такі листочки молоденькі і такі куп'янки, якщо є молоденькі, вони просто відгризають. Отакі кої. А ще кої люблять, в них такий є період навесні, вони просто вистрибують з ставочку і гуляють біля ставку. І добре, якщо ви вдома, а якщо ні, то вона може не потрапити назад, а там засохнути, або кішка з'їсть. У нас так було, що вони випригували, і я одразу це бачила, і назад їх у ставок закидувала. Було таке, що випригнула, і манька прямо біля маньки випригнула, в лапах у неї. І маня така ошелешена стоїть і дивиться, не знаю, що робити з цією рибою. Ну, навіть не ворухнулась. Я вискочила, побачила у вікно, вискочила і знову її занурила у водичку, рибку. Ну, тому, якщо ми кудись там, навіть я на ринок пішла, і так, щоб не залишити ставочок, я накривала сіткою або затіняючою. Або цілий місяць в мене був накритий ставочок залізною сіткою, тому що я дуже переживала за них, що вони випригнуть. Одного разу я сиділа, каву пила, і вона випригнула, пострибала там біля ставку, і сама ж отак тихенько і плюхнулася у воду. Отаке теж було. Ну ось бачите, ось так вони обсмоктують, і вже не відкрився, воно видно. Троянди трипси б'ють, а німфеї б'ють кої. Пожамкано. Ну, це, що я про кої хотіла вам сказати. Але вони дуже гарні, дуже красиві. І такі майже ручні. Я їх покормила тільки що, тому вони не підпливають. А так, якщо тільки кормиш, то вони до рук прямо всі. Тесенька, малесенька, теж їла вже. Їла? Да. Чесно кажучи, мені більше подобаються комети. Вони більш ручні. Ну і ось, бачите, ось золота рибка. Ось вона. Вони теж живуть у ставочку і нормально зимують. Далі вам розповім про, ну, я не буду витягати насос, і його тут погано видно. Просто вам розкажу, що насос, це вже другий ми поміняли, тому що перший 5 років і він зламався, згорів, мабуть. От я просто вставлю вам картинку і покажу, як він виглядає. Знаю, що він на 3 куби води переганяє, 3 куби води у годину і 10 ватт, здається. Далі. Бачите такі бульбашки? Оце працює компресор. Ось одна і ось друга. Маленький ставочок не потребує багато уваги,
і багато догляду. Але ж все ж таки доглядати потрібно. Наприклад, ось так я почистила, бачите, оцей салатик, який мені кої роблять, і листя, яке вже має такий вигляд неприємний, неохайний. Залишила такі більш-менш гарні. От так чистити від гнилого, старого, хворого. Є в нас і лосос, яким ми іноді чистимо дно ставочку. Далі, щоб не було водоростей, зелені дуже часто навесні вони з'являються. Зараз немає, тому що вже багато листя німфеї, і воно закриває ставочок поверхню води від сонечка, і вже, бачите, водоростей немає стільки. А коли навесні було, то я використовувала отакий препарат. Називається Альгокс. І оця ємність в мене на 2 роки майже вистачає. Такої ємності. Зараз я не використовую, тому що не ростуть рибки. Рибки іноді хворіють, і за ними теж потрібно доглядати, за рибками. Іноді в них з'являються такі біленькі плямки. Зараз немає, тому що я пролікувала їх. Десь місяців з 2 я пролікувала ось таким препаратом. Замовила ще один, тому що вже закінчився. Медіфін називається. І бачу, що допомогло. Було от у цієї помаранчевої, було таке біла така пляма велика на лобі. Зараз вона трошки видно, ось вона вже заросла. Але була. Буває, що навколо очей в них теж біле таке, наче плівка якась. І це теж потрібно лікувати. Ну і для профілактики, іноді я просто наливаю профілактично, щоб не було хвороб. Ще в мене є отакий препарат. Це стабілізатор pH. Ось і, ну, рідко я один, може 2 рази на рік використовую цей препарат. Ще хотіла сказати, що і цей препарат, і ось цей Альгокс, якщо використовувати, то обов'язково спочатку потрібно помити фільтр. Потім там у фільтрі є ввечері лампа, її потрібно вимкнути. І тоді тільки налити препарати, ну або той, або той. І 3 дні не доливати свіжої води сюди. З водопроводу не можна доливати води, щоб зберігалась ота мікрофлора, яка є в ставочку. І фільтр не мити 3 дні. Ну, а потім вже можна, як завжди. Тобто, перед тим, як додати препарати або той, обов'язково помити фільтр. Ось тут у нас знаходиться фільтр. Тут вимикається. Перестає працювати насосик. Завмирає струмочок. Ось. І тепер я дістаю звідси. Отак. Фільтр. Не мила його десь тиждень. Може і більше, то буде брудний. Однією рукою це важко зробити. Все, відкрила. Ось так відкрила. Тут резиночка. Ось вона. Отака одягається. І бачите, яка брудна вода. І тепер я дістаю звідси. Ось, бачите, болотяка просто. Ось воно.
це мілка, така більш щільна губка. А та ріденька. Виливаю отак прямо тут брудну цю воду. Не кожного разу я мию отут фільтр. Просто зливаю воду. Тому що там багато мікроорганізмів своїх, і нехай вони там живуть. Тепер іду мити. Миється він легко і недовго, швиденько. Спочатку йде міленька, а потім така грубенька. Ну так не дуже добре і помила. Трохи брудна. Ось, а от вдягається він, ну як для мене, то важко. Із-за того, що оця резиночка не попадає от в цей пазик, вискакує. І мені не з першого разу іноді вдається. І іноді навіть і не з п'ятого. Однією рукою я не зможу вдягати і показувати, тому вимикаюсь. Уявляєте, з першого разу вийшло все. Зараз буду додавати препарат цей і покажу, як я це роблю. Перед тим, як використовувати, потрібно обов'язково його збовтати. Зараз відкрию, не виходить в мене. Ось так відкрила. Ось є ковпачок, яким закритий був цей засіб. І там є мірна така. Ось. Розбивка така, і тут 50 мл. Ось так от. Мені на 1000 літрів на один куб води мені потрібно 50 мг. Отак. Це я роблю зараз профілактично, тому що я місяці два тому я їх лікувала вже. І зараз просто для профілактики. Ось так я виливаю у струмочок. Тоненькою такою. Ось так. Так, і тепер отак у мене є грабельки отакі, і трохи-трохи розмішаю так. Вода трошки така стає блакитного кольору. Це ось тут багато, то звідси потрібно трошки її нагнати туди. Все. Головне вимкнути УФ-лампу і не вмикати 3 дні. І не додавати сюди свіжої води з водогону. Все. Через 3 дні можна і водичку додавати свіженьку, і вмикати лампу. Якщо вона є, у вас лампа та у фільтрі, то можна вмикати. Ось і все, лікування закінчено. На такий маленький ставочок в мене натикано аж 4 сорти німфей. Одна, правда, не квітує, її з'їдають кої прямо там на місці. Немає пупінків навіть. Вони маленькими відгризають, і потім іноді знаходжу на поверхні води, вони вспливають. Ось. А хроматела ось ця німфейка квітує, і ванбіза.
Ну, це те, що виживає. Кої, коли були маленькі, ну десь сантиметрів там 20, то вони таку шкоду не робили. Вони не з'їдали ні пуп'янки, нічого. А зараз вони такі бешкетники. Вони тут таке роблять іноді. Так плюхкаються. Ну і з'їдають. Тепер розкажу вам. А оця рослинка, я не знаю, що це таке. Воно так тільки листя в неї, вона не квітує. Ну просто декоративна така. Якщо хто знає, напишіть, будь ласка. Тепер про їжу. Чим кормлю я їх? От такий корм. Такий або іноді трохи інший беру. Замовляю через інтернет. Ось так виглядає. Ці стіки плавають і дуже так і наблюдаю, як вони їдять, бо є такі, що тонуть. А мені більш подобається корм, який плаває. Я їх кормила, тому трошки насипала так, щоб ви побачили. Вони не проти ще раз поїсти, бачу. Селфі. Давайте, покажіть себе. Смачного. Класний. У вас сьогодні свято. Ви її в обід поїли. Кормлю їх два рази на день. Вранці і ввечері. Бажано не пропускати, тому що якщо пропустила, там поїхала на ринок і приїхала, затрималась, все. Обов'язково будуть плавати маленькі листячка і маленькі бутончики. Колись у нас було по 5-6 німфей квіточок, зараз 2, це вже, о, 2 квіточки, це свято. Рослинки, які у нас добре ростуть біля ставочку, це пінісетум. Цього року він трошки посохли кінчики, бо дуже спекотно було. Армерія росте. Це сесюрінхі. Герань садова. Папороть, хоста, непогано. Це кізильник. Так я його вистригла трошки. Там позаду кізильника це та жовтенька холоне хвоя. Такий водоспад. І ще один пінсетум. Наш ставочок – це місце релаксу, місце, де можна відпочити, набратися енергії, впорядкувати свої думки, помріяти. Для Шади – це місце, де вона постійно відпочиває і п'є водичку. Вона її смакує більш за все тут, не хоче ніде пити, тільки у ставочку. Для пташок це і баня, і водичку вони тут п'ють. Найкраще місце у нашому саду. На цьому я своє відео завершую. Дякую вам всім за увагу, дякую вам за підтримку каналу, за ваші перегляди, вподобайки, репости, коментарі. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Божого захисту їм. Слава Україні і всім героям слава. До зустрічі, друзі!